Добрий вечір. В ефірі програма «Гаряча лінія». Сьогодні на гостях директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Миколаївській області Валентин Чисте. Доброго вечора. Ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Валентин, як ми знаємо, 1 вересня виповнюється рік від дня початку роботи 18 бюро правової допомоги, які розташовані в районах нашої області. Розкажіть, будь ласка, такий певний, що було зроблено за цей час? Чим ви можете похвалитися про свої досягнення? За останній час, коли ми створили цих 18 бюро, робота була велика. Спочатку населення відносилось к нам з насторогою, але потім зрозуміло. Але потім поняло і пішло наповнення, так сказати. Тільки от за цей рік, от з 1 вересня того року і от на перечний час, к нам звернулися з различними заявами свише 20 тисяч населення. Це чимало людей. Оця праця, вона показала, що наші мешканці нашої області до того, як звернулися к нам, були, не могли отримати правову допомогу в цих органах, які повинні були надавати. Чому? Велика кількість, більше 60% від звернень громадян – це первинна правова допомога. Тобто ми розмовляли, роз'ясняли громадянам, яке право їх порушення, як це право встановити, куди звернутися, то-то-то-то. А та категорія громадян, які підпадали під дію закону про безоплатну правову допомогу, який був прийнятий в 2011 році, а запрацював з 1 січня 2013 року, вони вже підпадали під дію на цього закону. І ми, приймаючи у них документи, які підтверджували б їх відношення до тієї категорії населення, які підпадають під дію закону, приймали рішення про закріплення за ними адвоката, з якими у нас контракт. Ці адвокати готували... Це така для них соціальне навантаження? Надавали їм допомогу в составленні необхідних документів, заяв до суду, до различних органів, підтримували цих інтересів в судах, в различних інстанціях, і далі доводили справу до логічного завершення. Крім того, наші працівники штатні, так, з відділу представництва також мають право надавати таку допомогу. Наказами ми також їм видавали доручення на такі дії, і вони от працювали. За цей час також у нас видали доручення десь порядка 3000. Це теж багато. Так що адвокати у нас працюють з навантаженням. Їх у нас 120 по області. Спеціально відібрані адвокати, які пройшли до... Ми вже спеціально навчалися? Не навчалися, вони проходили тестове завдання. Відбір. Відбір, так. І потім з ними був заключений контракт. І по результатам їх роботи, коли вони нам звітують про виконане доручення, ми виплачуємо гроші з державного бюджету. От тільки вже в цьому році ми виплатили таку допомогу порядка 3 мільйонів. Угу. Да. І ця оплата труда адвокатів буде з 1 січня 2018 року вже ще більше. Тобто Кабінет міністрів прийняв постанову про увеличення коефіцієнту оплати труда з тим, щоб вони були заінтересовані. Крім того, з нами працюють адвокати так по системі пробоно, які совершенно безкоштовно дають консультативні поради, смотрять, як составлені заяви, ісправляють, устраняють недоліки і допомагають отак. А скажіть, будь ласка, раніше подібні якісь служби існували, чи вам довелось буквально з нуля відбудовувати всю цю систему, зв'язки з тими самими адвокатами, з юристами?
Така система не була. Це система, коли Україна обрала незалежність, за ці роки неоднократно були пропозиції, що зробити. Однак далі того, що в кримінально-процесуальному кодексі була стаття, яка передбачала, що якщо обвинуваченого немає грошей на захист, йому або по якійсь іншим причинам, то йому надавалось безкоштовний адвокат. Однак то була не система, то були єдині випадки. А от як система, вона почала образовуватися з 2012 року. У нас в нашій області, я був призначений в жовтні 2012 році, я був один. Я один все це працював, оренда, мене допомогу надавало обласне управління юстиції, а так все рівно один. І вже в кінці грудня нам були виділені в Штати дежурні, і з 1 січня ми орендували приміщення, ремонт, отримали техніку, і все, і запрацювали. Тобто ця система була з нуля, 2013 року тільки по кримінальним справам, з липня 2015 року вже по адміністративним та цивільним справам. А з 1 вересня 2016 року ми організували бюро, і там вже стали надавати первинну і вторинну допомогу. А чим відрізняється первинна та вторинна допомога? Первинну допомогу ми надаємо любому мешканцю нашої області і по Україні так же саме, які к нам звернутися з заявою про порушені права. Коли порушено право, це первинна допомога. А коли порушено право вже звернення до суду, до правосуддя, так сказати, то це вторинна допомога. Оце між ними різниця. Первинну допомогу надають всі органи власті, місцевого самоврядування, виконавчої власті, а вторинну тільки ми. Добре, і давайте спробуємо розібратися в найпоширеніших питаннях, з якими до вас звертається. І, власне, враховуючи наш регіон, так, у нас багато земельних відносин, де порушуються чиїсь права. І, власне, для початку розкажіть, що таке Державний земельний кадастр України, для чого він потрібен? А далі ми вже будемо поглиблюватись у цю тему. Щоб сказати, у нас надаємо допомогу в різних сферах. І в сімейних, і в цивільних справах, і в отриманні права на шлюб. В общем, це останній місяць, коли міністр юстиції, він об'їжджав області нашої України, найчастіше к нему зверталися з заявами, скаргами про порушення в сфері земельних відносин. І оце останній час ми займаємося дуже плотно цими питаннями. Значить, у нас в області розпорядженням голови адміністрації обласної зроблена комісія, яка розглядає всі ці скарги, звернення, направляє, контролює і добивається до виконання, щоб вони розрішились. Крім того, по області в нас їздять дистанційні групи, які на містах, в районах, в районних центрах, в селах розбираються з цими заявами, скаргами. Є графік, тільки сьогодні були в Доманівці, перед цим були в Обрадівці, в Кривому озері, Снігрівці, Березнегривата, і далі будемо їздити, цей графік опубліковано, можна поглянути. І для населення, перед цим, як ми там з'явимося, там буде об'ява і буде проводитися робота, щоб довести до свідчення населення, що ми будемо там у якийсь час. Чи помиляюся я, або права в тому, що йдеться про певні випадки рейдерства? Це розлічення. Це що таке рейдерство? Хтось самовольно захопив землю, хтось самовольно скосив, прикриваючи якими правами. Є випадки, коли ми встановлюємо право на пастбище, що зайняв чоловік. Ошибки в документах, неправильна реєстрація. Тобто
Рейдерство, ну, може це і рейдерство, в яких-то випадках. Ну, певним чином. Да, певним чином. Ну, в основному це порушення где-то при реєстрації, при дитям. Давайте повернемось до державного. І державний реєстр. Державний реєстр, якщо у двох словах, це база даних всіх земельних ділянок на території нашої України. Держателем такої бази є Держагентство. Вони можуть знайти інформацію, який номер кадастрового участка, поштова адреса, хто з ними межує, хто власник, хто користувач суміжних, площа, довжина і цілий ряд даних. Туда, ця база, вона відкрита. Можна зайти, публічна кадастрова карта України, там все це показано. І обратитися непосередньо туди, до державного кадастру, отримати туди випуск або довідку, яких вся інформація, яка не потрібна буде. Але я хочу одразу, щоб довести, якщо земля не введена в державний земельний кадастр, то можна, несмотря на те, що ти маєш право власності, можна її потеряти. Тобто власник має слідкувати за цим? Це його свята, як говориться, обов'язаність. Щоб прослідкувати за тим, щоб його оформити належним чином, звернутися до землепорядної контори, організація, яка це займається, є спеціальні землепорядні організації, юридичні особи або особи, чи... Ну, то, власне, так. Що таке? Да. Хто такі землевпорядні організації? Чим займаються? Які є функції безпосередні? Це юридичні особи, які володіють необхідним технічним і технологічним забезпеченням, в складі яких працюють інженери-землевпорядники, і це особливо, які мають сертифікат на право проведення такої діяльності. Вони розробляють технічну документацію відведення земельних ділянок і проче, тощо. Цим можуть займатися також фізичні особи підприємці, але вони також мають відповідати тим всім критеріям, які я назвав вище. Я перепрошую, у нас час від часу на екрані з'являється телефон, номер гарячої лінії. Будь ласка, кілька слів про цей телефон, навіщо він на екрані, і потім ми продовжимо. Цей телефон гарячої лінії передбачений для того, щоб громадяни могли отримати як інформацію відносно того питання, яке виникло у них, так і по цьому телефону можна надати інформацію про випадки затримання особ, родичів, мужа, жену і прочее. Коли їх, так називаємо, приглашають в органи поліції, чи куди? На бесіду. На бесіду, так. Однак про їх, що вони там роблять і скільки часу їм невідомо, тоді вони можуть зателефонувати на цю лінію і надати інформацію. В свою чергу ми цю інформацію офіціально перевіряємо, і ті органи, до яких ми звертаємося, повинні, підчеркую, повинні нам відповісти, є та людина, немає. І якщо вона є, чому нам своєчасно не доповіли, не проінформували про її затримання. Власне, цим телефоном можна скористатися, да, і в будь-якому питанні, в будь-якому питанні, і в тому числі щодо земельних питань. Да, так, в тому числі і до земельних. Це телефон у нас як кол-центр. Там цілодобово чергують працівники, вони відповідають на питання, якщо це питання чисто, ну, яке потрібно на місці, вони переключають на нас і передають нам вирішення цього питання. Да. Так. В тому числі по затриманню. Давайте повернемось до землі. Тож, як формується земельна ділянка в розрізі тих питань, які ми вже обговорювали? Ну, вона формується, на початку треба, щоб її був акт про відведення фізичної або юридичної особи з земель державної або комунальної власності, поділ або об'єднання вже існуючих земельних ділянок. Особа, яка зацікавлена в цьому, звертається до сільської ради, якщо ділянка знаходиться в комунальній власності, в районну державну адміністрацію, якщо ділянка є державної власності, а знаходиться в межах населеного пункту, і в обласну державну адміністрацію, якщо земельна ділянка знаходиться за межами за межами населеного пункту. Ну, в містах, відповідно, міськраду.
От. Воно отримує дозвіл на розробку проєктної документації, землевпорядної документації, відведення земельної частки. Звертається, як ми вже казали, до землевпорядної організації, яка розробляє відповідний проєкт, погоджує з агентством земельних ресурсів та звертається до органу для прийняття рішення про передачу відповідному праві земельну ділянку заявнику. Після прийняття рішення про передачу прав на земельну ділянку, заявник повинен зареєструвати таке право. Оце, що ми говорили про кадастр. І після реєстрації земельної ділянки стає об'єктом цивільних правовідносин. Тобто він може продати, передати, подарувати, здати в оренду і прочі. Угу. А як відбувається зміна майнових прав на земельну ділянку? Ну, якщо вона має кадастровий номер, то каже для будинку іншого нерухомого майна. Укладається договір про перехід права, ну, якщо це саме для іншої особи купівля, продажа, оренда, сервітут і тощо. От. Ці договори підлягають обов'язковому нотаріальному посвідченню. І нотаріус, як спеціальний реєстратор майнових прав, на нерухоме майно вносять майнові права відповідно розділ Державного реєстру майнових прав на нерухоме майно та видає витяг про реєстрацію майнових прав. А ось земельні ділянки державної або комунальної власності, права на них продаються на земельних торгах. Но є винятки. Це коли розташування на земельних ділянках об'єктів нерухомого майна що перебувають у власності фізичних або юридичних осіб, тоді вони віддаються їм, ніякого, без якого аукціону, без якого тих самих. І там ще є ряд випадків, але це вже більш касається юридичних осіб, а ми з вами, я так розумію, розмовляємо про права фізичних осіб. Ну, якщо ми розмовляємо про права фізичних осіб, дивіться, договор оренди. Наскільки я знаю, люди доволі часто звертаються щодо, ну, скаржаться на порушення з боку того, хто бере цю землю в оренду. Чи, ну, у мене таке питання, ми говоримо про юридичну якусь безграмотність людей, які не часто не дивляться умови до угоди і потім самі від цього страждають, або частіше йдеться саме про недотримання угоди, ну, з боку, наприклад, фермера, який бере в оренду землю. Договір оренди, взагалі, є, він типовий. Угу. Він розроблений, є типові органи, там передбачаються всі права, обов'язки, але там є додаткові... Тобто можуть бути нюанси? Так, нюанси, які повинні бути відповідно в цьому розділу внесені. Це може касатися услові, які там удобрення вносять, або ще щось. Передбачується яка форма оплати, або передбачена грошова форма, але може бути там якась натура. Тому ми рекомендуємо зараз, якщо цей договір, десь показати нашому спеціалісту. Перш ніж підписувати, ну, так? Звісно, є якісь нюанси, десь і бувають, ну, завжди мошенники бувають. Не тільки при договорах оренди. Тобто народу треба уважно слідкувати за всіми підписами своїми. Власне, для цього ваша служба існує. Ну, так? Якщо к нам звертаються. Ну, я вам хочу сказати, ми от, для цього ми розробляємо якісь справочні матеріали. Оце перший наш місцевий центр розробив. І між людьми їх розпространяємо. Оце ще у нас є. Для того, щоб людина могла поглянути, десь подумати, прийняти якесь рішення, потім уже звернутися з нас з уточняючим питанням. Тому що якщо він прийде, то процедура може довго, може він не хоче довго времени багато тратити. Тому ми вже широко. Оце задача нашої служби. Ну, ви кажете, за рік побільшало, так, людей, які намагаються, ну, якось чим більше ми розповсюджуємо матеріали, інформаційні кампанії, различні флешмоби, роздаємо ті листівки, пам'ятки. Ну, це в цілому по області, так? Да. Наше завдання – проникнути туди ж, до самих потреб, туди ж, до самих ферми, до школи, до громадянина там в місті, там, де, особливо в тих містах сільської місцевості,
де і телебачення, і спутникове немає, і такого. І коли, да, от ми туди, коли виїжджаємо, і нас особистий прийом, і сильна інформаційна праця, то народ, живі інтереси туди одразу більше. Крім того, я хочу наголосити, що людина, в якій виникає питання, може звернутися через сільські бібліотеки. У них там є система відеозв'язку, так називається. Всі, да, вони знають, як з нами зв'язуватися. У нас ця система вже працює другий рік, дуже ефективно. Через СІП, через сільські ради, тобто наші скайп-адреси є. Люба людина, в принципі, я не хочу так это, хвастатися, да? Но нам дзвонили аж з Нідерландів. Нічого собі. Да, і обратились, і ми, коли, звісно, ми так були раді, що от аж куди ми дійшли. Приїжджали нам з Ради Європи, смотрели наше, як все, питання, нас хвалили, ставили приклад. Ну, тобто працюємо. Добре, у нас не дуже багато часу залишилося, питань ще багато. Так, то, мабуть, коротко. Так, чи можна змінити умови договору оренди землі після його підписання, або ж припинити дію взагалі? Взагалі, яким чином оформлюється право на оренду земельної ділянки? Оформиться право, ну, право на оренду ми вже сказали, договор. Куда-то. А от якщо змінити оренду, умови договору, це можливо тільки за взаємною згодою сторін. У разі недосягнення цієї згоди, значить, особа, яка не згодна, або яка хоче змінити, це через суд. Ці питання вирішуються в судовому порядку. А відповідальність за недотримання? А це вони, так, в договорі оренди. Це прописано, так? Вони повинні будуть прописати, якщо віддані, не вносить добрива, якщо він не соблюдає правила сівобороти, якщо це, ну, на практиці, звісно, ще. Тому що всі договори оренди підписали ще на початку, як це стало розвиватися. Угу. І зараз питання, які к нам звертаються, частіше це як розірвати договор оренди, тому що не виконується умова, або не виплачується оренда плата, або не така плата, або ще щось, такі, от це все, що я вам показував, там все роз'яснення дається, і ми роз'яснимо. І такі вже є у нас практика, якщо б треба було, я б ознайомив, що у нас є успішна практика по цим справам, і ці случаї не поодинокі, тобто, і будемо далі. А які суперечки в сфері земельних правовідносин можуть виникати і як їх уникати або вирішувати? Ну, ці випадки в основному це не виконання умов оренди, не виплата своєчасна орендної плати. Коли орендодавець не дав згоду на продовження договору оренди, але особа, яка цю оренду, ну, орендодатель, вона знає про це, взяла, засіяла. Угу. Наприклад, у неї закінчиться договір оренди 1 січня, а ти знаєш про це, взяли, засіяли поле. Угу. А раз він засіяв, він повинен врожай відібрати, ну, собрати. І от вони починають між собою сперечатися. Цікаво, що? Як вирішити таку через проблему? Тільки через суд. Тільки через суд. Да, хоча у нас в Первомайському районі це вирішує одна людина, яка збирає урожай, де хоче. Я не буду називати прізвище. Всі знають. Не всі знають. Но я хочу сказати, що і не можемо ніяк завести цю справу до кінця. Протистояння, звісно. Ну, мабуть, навіть не на місцевому рівні протистояння. Критикувати. Ну, добре, у нас буквально хвилина залишилась. Пане Валентин, нагадайте телеглядачам, куди можна звернутися, щоб реалізувати своє право на безкоштовну правову допомогу. Запам'ятайте чи записуйте. Ми, да, ні, я, це так, я, да, розумію. Я просто хочу сказати. Регіональний центр, місто Миколаїв, вулиця Никольська, 46, телефон 37 50 43. Перший місцевий центр, вулиця Образцова, 4, місто Миколаєва, телефон 47 20 90. Це центральний заводський Миколаївський, Березанський, місто Очаков та Очаковський район. Другий місцевий центр, вулиця Космонавтів, 61, телефон 44 54 60. Це Інгульський, Корабельний, Вітовський,
Снігурівський, Березнеговацький, Баштанський, Казанковський, Новобухський райони. І Вознесенський центр, міста Вознесенська, вулиця Київська, 2060, телефон 0500-134-325-14. Це місто Вознесенський, всі ці райони, що вище його, туди аж на север. Добре, дякую. Я хочу нагадати телеглядачам, що після того, як ця програма пройшла в ефірі, вона наступного дня буде в Ютубі на нашому каналі. Тож, якщо ви не почули або не встигли записати, ви зможете все це подивитися в Ютубі. Благодарю. Я благодарю, прошу прощення, пробачення, що мало сказав, хотілося більше. Але втім, це була корисна інформація, я думаю, що вона буде цікавою, корисною для наших глядачів. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за розмову. На все добре. Дякую.